А скільки на цій ліці мало поправки? Максимум 2351 виборець. І чи бачили молодь за от весь? Молодь приходила, але я не наблюдала, що так. Надіюсь, щось зміниться. Як думаєте, чому молодь не ходить у вас? Розчарований. Що в чому розчарований? Ну, в цьому мав зміниться на краще, а стало ще краще. Громадська позиція. Громадянський обов'язок. А ви знаєте, що тут дуже багато молоді прописано, але реально дуже мало на цей час проголосувало. Як думаєте, чому то люди такі, як ви, от є, які не голосують? Не хочуть. У всіх є бажання, громадянська позиція. Це якісь особисті переконання, що спонукають їх вибір. Ви загалом більш-менш орієнтуєтеся якось в бюлетенях, як взагалі буде підрахунок голосів? Чи... Ну, так. Чесно, не знаю. Я скільки було раз голосування, я завжди ходила. А друзі ваші як? Ну, друзі теж ходять. От я теж прийшла з подругою. Я завжди кажу, що голосувати. Ви коли йшли голосувати, розбиралися нормально в бюлетенях? Тобто ви шукали десь інформацію про кандидатів? Да. Тобто ви знали, за кого голосувати? Уявляла, але все одно, коли прийшла, ще трохи ще раз перечитала. Все заново і тоді вже вирішила.